Всім привіт, друзі! В цьому відео я з вами пройду Сталкер Поко як Прип'яті. Чи ще почну його проходити? Давайте тоді почнемо! Ладно, я тоді пішов. Вот. Ні-ні-ні-ні, мені ваших діл не надо. І мені теж не треба зараз. О, глухар. Ну ладно. Потім тобі допоможу. Я знаю, що з тобою робити. А зараз я пішов до бороди. Здоров. Є. Грабіжником. Так, а що далі? А, тут не тут. А! Ні-ні-ні, це точно не туди, це точно не туди. Йой. Я тільки скачав поки Прип'яті. Я зразу з вами піду його проходити. Окей, що я наверх? Як тоді? Як тоді, як зараз? Во-во, тут отак треба. А, о. Аномалії, сталкери, пердокери. Це нове. Вот і артефакт. А вот і артефакт для бороди. Та йой, здорово. Боба, мені не надо тобі. Я знаю, що ти зараз мене тут цей. Я знаю, що ти зараз зробиш, тому я з тебе застрелю. Во. Аптечка, аптечка. Ти сюди, сталкер. Ти що, злякався, а? Іди сюди. Давай розберемося по-чесно. А що, от що значить битися зі мною. Вот, а ти що думав, зі мною битись прикольно, ні, не прикольно. Ти його в облом пристониш. Так а в тебе який? В тебе теж калаш дурника. Я думав, що в тебе буде не калаш дурника, просто в них деколи спавниться. Не круті пухи. Натівські. Дивне явище. Принести артефакт бороді. Пішов я тоді приносити дивне явище бороді. Той Воба думав, що я лох. А я не лох. Давай, бандюки. Мені з вами цих не надо потім. Кобан! О! Бандюки, дякую. А чо, мені бандюки допомогли? Що ти там сказав? Ну ладно. О. Я не буду ховати зброю, бо тому що я вам я і так нічого нікому не зробив. Зі ставки. Ні, мені не надо було діло. А от і головний бандюк, насправді. Я його баню теж так само, як він мене обманув, тому.
Тому я йому покажу, хто я такий. Іди сюди, прихло. Йду і його кейс знайду. Буду закінчувати, коли кейс знайде. Анна. Окей. Окей, друзі. На цьому я буду закінчувати. На наступній серії ми будемо до цього чувака йти і шукати його контейнер, але йому його не давати, а обманути його і отримати в два рази більше грошей. Давайте, друзі, тоді всім па-па.